Газопровід є. А чому? Гроші треба. Чому? Дуже. Ну, вони ще рахують, що від Конотопа дуже до самого далі. Якщо рахувати російський газ, ну, хоча ми платимо за газ, який нам по кругу звертають із ГАПа Євросоюзу. Це чергове явище по обдиранню населення України. Оце моя особиста думка. Це черговий шаг до більш злиденного життя народу України. Абонплата за газ – необґрунтований крок регулювальника. Населення змушують платити двічі, однак за що? І звідки взяти ці кошти, питають закарпатці. Депутати обласної ради вимагають від центральних органів влади скасувати рішення. Власне, для цього і зібрались на позачергове засідання сесії. Зареєструвалися на сесії 35. В порядку денному єдине питання – це звернення до керівництва держави з вимогою скасувати це рішення. Приводом для скликання позачергової сесії стала нова методика розрахунку вартості газу, затверджена 28 березня Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Під час обговорення голова обласної адміністрації Геннадій Москаль вніс пропозицію вимагати у зверненні звільнення всіх членів Нацкомісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг за ідеєю абонплати. Хто цей? Найти його, звільнити. Ми ще написали туди, що знайти винних, хто це все розробляв. Я хотів знайти його, щоб він мені показав, звідки він узяв. Для Закарпаття сама вища ціна в Україні 204, бо у нас мале споживання. Так радуйтесь. Обурив депутатів і той факт, що закарпатці, згідно з розрахунками комісії, мають платити найбільшу абонплату в розмірі 204 гривні. Тож основна мета засідання – відмінити абонплату в цілому по Україні. Бо ми потім вимагаємо взагалі скасувати постанову 28-го числа. Тобто ми знімаємо, що 204 гривні, що 2 гривні, розумієте? Бо ми взагалі просимо скасувати цю постанову. Надійшла від обласних обранців і пропозиція повернути всі газові мережі громаді Закарпаття та створити на рівні області комунальне підприємство, що, власне, і візьме їх під управління. Я скажу, що є можливість не тільки робити передачу комунальну власність газорозподільчих мереж, а також в перспективі ще одне підприємство по газопостачанню. Це буде європейський досвід. Згідно з пропозицією, це рішення розглянуть на черговому засіданні сесії, після того, як питання вивчать. Ну а після обговорення депутати обласної ради одноголосно проголосували за звернення Закарпатської обласної ради щодо необхідності невідкладного регулювання питань, пов'язаних із формуванням тарифів на газ для населення. За 45 не голосувало 0, утрималось 0, рішення прийнято. Оскільки подібні сесії з обговоренням цього питання відбулись по всій Україні та чи не в кожному місті, тож очікують на позитивний результат. Враховуючи те, яку позицію висловив президент, яку позицію висловив Кабінет міністрів, я думаю, що це буде реально. На сьогоднішній день вони прийняли рішення про призупинення стягнення таких коштів, але ми будемо на своїй позиції настоювати.